Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Простір чистого тла представлять в арт-галереї «Масло» в Хмельницькому. Виставка з такою назвою відкриється сьогодні о 18-й годині. Як повідомила координаторка галереї Марина Пастух, в експозиції будуть представлені роботи київської художниці Олени Пронькіної. Їх вона створила впродовж 2016-2017 років. У них мисткиня розмірковує над своїм місцем в суспільстві та сенсом людського буття. Виставка триватиме до 30 серпня. Найстарша жителька села Ключівка Красилівського району, 95-річна Ганна Литвиненко, каже, не знає секретів довголіття. Вона пережила голод, колективізацію, працювала на примусових роботах в Німеччині, а потім в колгоспній ланці. І в свої 95 жінка сапає і купає картоплю, косить сіно і присідає на поріг тільки лущити квасолю чи в'язати часникові вінки. Із довгожителькою спілкувалася Світлана Поробок. Найстарша жителька Ключівки Красилівського району, 95-річна Ганна Литвиненко, косить траву. Її дочка Олена каже, мати не може всидіти на місці. Вона з городу не вилазить, вона картоплю копає, сапає, косити навіть збирається. Косить вона не так, але косарка була вищої гільдії. Вона дуже-дуже хорошо косила. Всю картоплю викопала на цьому участку, будто так, і дядькова хата. Коли Ганні Саюні було років 10, селян застали колективізація та голод. Голод був, тоді голод був. Все, навіть в печі горох був зварений, і той виняли. Тоді ж Ганна пішла в колгосп працювати. В общем, я зовсім малою пішла на роботу. Ну, я сказала, було 12 років. Малою. Нікого такого не було малого, як я. Куски збирала і того прочищала річечка на березі. Все робила. Німеччину не пішла. На примусових роботах на суконній фабриці в Німеччині дівчина була майже 5 років. Її племінниця Катерина Капустинська каже, пам'ятає, як тітка повернулася в село. Пам'ятаю, з Германії приїжджали в гості з подружкою своєю. От я пам'ятаю, лежала на печі і в білій хусті пухова якась така хустка. То я пам'ятку дуже мені і рупотяща тітка. Кусити все, вона кажу, ясте полежте. А робити хто буде? Треба робити. Дочка Олена каже, мати ніколи не була в лікарні, бо не хворіла. А ще бабуся їсть тільки те, що має в своїй господі. Вона в лікарні ніколи не лежала, ніколи. Вона нічого купленого не їсть, крім цукерок і праніків. І вона молочна жінка. І алкоголя не вживає зовсім. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Голова Хмельницької громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук запрошує велосипедистів проїхатися нічними вулицями обласного центру. Велозаїзд відбудеться 3 серпня ввечері. Збір на Білому мості на в'їзді до парку Чекмана о 22:30. Старт о 23:00. Влаштовує громадська організація такі велосипедні прогулянки четвертий рік поспіль, тричі за сезон. Зазвичай збирається біля сотні людей, взагалі кількість не обмежена, може приїжджати будь-хто віком від 18 років. Обов'язково велосипед повинен бути обладнаний передньою фарою та задньою блималкою. Бажано мати світлий одяг та шолом, але не обов'язково. На цьому ми завершуємо інформаційний випуск. Передаю слово своїм колегам-ранківцям Надії та Андрію. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Залишайтеся з нами.